Шевчук. Навиляна. Фернандиньо. Фернандиньо відбував дискваліфікацію. Не грав в попередньому матчі з Ілічівцем. Вільян. Ну от нарешті Шахтар затримав, так, м'яч. Тут йде попытка розіграти лишнього, або по центру, або з фланга, зліва, або справа. Видите, м'яч дуже швидко переводиться зліва направо, справа наліво. От забігання, флангова передача, ну не зовсім точна. Ну дуже щільно, що там захищається, і в принципі на перших хвилинах тут важко розкачати, так, важко качнути. Ну поки команда свіжа, обично в таких матчах, що... Обычно в таких матчах бывает, уровень мастерства все равно утомляет команду, которая много двигается и отбирает, и потом реализуется этот уровень мастерства. Ну, посмотрим, как будет в сегодняшнем матче. Бачите, специальную футболку с надписом, мы знаем, Шахтаря, у футболистов Донецкого Шахтаря. Ну, это очень, конечно, такой положительный момент. Приятно это осознавать, с Днем Шахтера. Восьмий тур, епіцентр чемпіонату України, Чорноморець на 12-й хвилині виграє у Донецького Шахтаря вдома з рахунком 1-0. Бурдужан забив єдиний м'яч. В принципі, єдиний епізод у нас гольовий був за весь зіграний час, і він завершився голом. Ну і пробив Бурдужан бездоганно, майже без шансів для Олександра Рибки. От питається, поки команда свіжа, Чорноморець питається не дати почати швидко атакуючі дії Шахтеру. Где-то от середины поля начинают встречать в районе центрального круга. Шевчук может заработать желтую карточку. Ну, мяч выходит уже за межи поля, и он так, сберег его, при том, что он играл за линию. Ну, на его думку, так точно он играл за линию поля. За боковую линию, ну, попереджено все равно. Прямо Сергея Даньковского, ты что играл руками. Я хотел допомогти. Аби м'яч далеко не відходив. Інтересні сьогодні матчі у нас будуть проходити. Взагалі, тур достатньо результативний. Поки що в кожних матчах, що вже зіграні, є забиті м'ячі. Ну, зокрема, сьогодні Ілічівець 4-1 Ворсклу розгромив. Ви щойно могли дивитися цей матч на каналі «Футбол». Напередодні Таврія виграла у Арсенала 3-2, Кривбас у Зорі 2-1 вдома. І в п'ятницю в Волині Оболонь зіграли нічию 1-1, Донецький Металург 3-1 виграв у Олександрії. Ви сьогодні назвали, що не траться в составі. Довго він, звісно, не участвує в іграх. По інформації вже грав за дубль, так? Ну так, він от-от має вже поєднатися до першої команди. Жаться на Фернандиньо. Фернандиньо пробиває, заблокований. Опять ужаться на мяч. Опять перевели на другой фланг. Будет, наверное, передача, да. И буду готовый. И Кутас что... выбивает на угловой, по-моему, да. Так, Кутас из Оболоні влітку перейшов до Чорноморця. Динамичный такой, самоотверженный футболист. С большим объемом движения. Ну, під час стандартів його не вистачає в цьому сезоні на Оболоні. Жадсон подает угловой. 15-я хвилина. На ближнюю стійку. Сброс идет. Удар. Удар по воротах. Рикошет. Рикошет. Тут ще стык Чорноморцю. По-моему, это Срнабил. На протиході був впіймався. Слету пробил здорово. Попал, как говорится. Вот посмотрите, давайте так, сейчас. И безотосный. Да. Правочу від себе. Стрибав. Якщо б мяч влучав би площину, то без шансів для голкіпера. Всегда сложно, когда рикошет голкіперу. Дарьо Серна, подача з правого флангу, другий кутовий поспіль для Шахтаря. Вільян, Вільян м'яч підхоплює, підробляє, удар Вільяна беззатосний. Ви знаєте, у Вільяна це фірменний удар. Він убирає, показує лево, убирає вправо і таким полуударом, от зараз покажуть, полуударом крутить дальній верхній угол. Беззатосний, видимо, вже знає ці моменти. Ну тут не докрутив, трохи-трохи не докрутив Вільян, в принципі. Більш-менш легко було зреагувати беззатосному на цей удар, і не дуже могутнім він вийшов у Вільяна. Ну от Шахтер обложив штрафну площу, це вже, по-моєму, третій чи четвертий угловий, так? Поспіль. Подряд, так. Коста будет с левой ноги. Наверное, будет крутить в сторону ворот. Подача. На Фернандині виконував цей пас. Вдвох захищається проти Фернандині захисники. Вільян опять с мячом. Вільян. Исполняет, да?
Ну, пока Черноморец... Ну, команды, действительно. Да, пока Черноморец удачно отбивается. Коста. Еще одна подача, подача. Нет, удачно. Опять угловой. Прострел. Ідракіцького влучає в Кутаса і Кутовий. Знову цього разу з лівого фланга розіграли. Чевчук. Чевчук пішов забігати, забігання опять. Ну, там треба передачу Шевчук. Подача. Скидка. Удар. Не получился удар, да, ужаться, но не получился. И такой был сброс на третьего. Шевчук нашел адресат. По-моему, кто там сбрасывал? Ну, протиснув суттєво, да. Шахтар в ці от 3-4. Адріана, по-моєму, збрасував. Ось Адріан робив скидку, так, Жацин пробував. Ну, там дуже щільно оборонявся Чорноморець. Там не так просто було, намагався. Жацин ще і верхом пробити. Тільки низом удар не проходив. Дуглас Коста на швидкості отримує передачу. Коста у штрафному майданчику. Дуглас Коста. Простріл. Скидка. Класна скидка, але хороший дай на третього. На третього опять було. Коста віддавав. Ну, Коста обіграти йому одного футболіста не представляє взагалі ніякого труда на будь-якому рівні. Вообще считаю, что это один из, ну, опять же, это, по моему мнению, один из самых талантливых футболистов, который за последние годы был в нашей стране. Легионеров, я имею в виду. Ну, навіть Ракицкий справою пробуває Ярослав Ракицкий. Вже голову захисника. Жацин праворуч. Видите, как быстро переводит слева направо. Ну, це вже да. Ну, практически в штрафной площади весь Черноморец. Много инициативы у шахтеров, поэтому проблемы все равно будут. Мяч. Да, ну ничего. Почему? Потому что уже смотрел, видимо, Дарио, кому отдать эту передачу, и потерял контроль над мячом. Щодо Кости, то его чи не першим відзначив навіть наставник «Зеніта» Лучано Спаленетті, ну, коли він аналізував суперники і, зокрема, говорив про «Шахтар», сказав, що він прекрасно знає і відзначив саме атаку «Шахтаря» і сказав, ну, наприклад, Дуглас Коста, його знають всі у нас. Андрій, ну, знаєте, мені кажется, все-таки, от моє личне мнение, що от Мірча Луческу, да, атмосфера, которая в Донецке з точки зрения от адаптации легионеров, она, конечно, очень хорошая. Потому что вспомните, сколько игроков вот пришли. И Матузалем здесь вырос, да, как футболист. Я вот могу сравнить Адриана 2 года назад и сейчас. Дуглас Коста, Жацин пришел. То есть идет адаптация, идет вот, я бы так сказал, адаптация молодых бразильцев к хорошему европейскому, мировому футболу, не только бразильскому. Сьогодні Дентіньо, наприклад, не потрапив до заявки. Ну і хороша конкуренція. Ну, Дентіньо якраз один із тих, от, якщо ми говоримо, що Твіліан прийшов, теж був молодий, да, ти Шейра, посмотрите, як дають йому можливість виходити, грати, теж, я вважаю, це ігрок основного составу. А ти Шейра сьогодні в резерві, і Едуардо в резерві, і Селезнюк, ну, Хитарян, і Кобін, і Кривцов. Едуардо – це опит Шахтера, можна сказати так. Это футболист, который в самые ответственные, решающие моменты может создать преимущество. Тяжелые моменты для команды. Двадцята хвилина тим часом. 1-0 Чорноморець виграє у Шахтаря в домашньому матчі 8-го туру епіцентр чемпіонату. Шевчук робить простріл. Ну от, к сожалению, Славе бы, конечно, больше бы концовки. Потому что очень хорошее движение, количество повторений в атаку. Он и в обороне более-менее строго играет. А вот концовки, та, которая есть у Виляна, у Кости, у других бразильских футболистов, ему не хватает. Не дают пробить захисники Черноморца. Жацин підлаштовувався, пробиває Фернандиньо. Блокируется, все блокируется пока. Сама повертала между штрафного майданчика. Ну так не может долго продолжаться, если Черноморец будет играть так же. Ну, вибору у Чорноморця немає. Дуглас Коста простріляє, безотосний набор. Безотосний здорово зіграв. А Коста обіграв, як обратили внимание. Зараз, якщо покажуть нам. Здорово обіграв, але вже і кут був там. Відеооператор, якщо покажуть, як обіграв красиво.
по ігрі. Пробити, а може краще було віддати передачу. Ще одна атака, чергова атака Шахтаря. Ну, значно відрізняється гра от в останні 10 хвилин від того, да, що ми бачили на перших, на стартових хвилинах матчу. Видите, как здорово обыграл. Почнул. Сергеевич, ну от гол Чорноморці і така тактика от, агресивна на перших хвилинах матчу, це можна назвати ну, там, ефектом несподіваності для Шахтаря. Ну, я би сказав, може бути в більшій степені розслабленості. Тому що вийшли, думали, перші 5-10 хвилин покатати м'яч. Видите, яка підтримка зрителей. Ну, аншлаг сьогодні, бачимо, що аншлаг. Я думаю, что новый стадион, который строится в Одессе, был бы сегодня полностью заполнен на таком матче. И, безусловно, сегодня раздражитель для черноморца. Он максимально играет с чемпионом страны, с командой, которая участвует в Лиге чемпионов в групповом турнире. Безусловно, каждый игрок хочет себя показать и проявить свои максимальные возможности в этом матче. Ну и тем интереснее, и тем, я бы так сказал, для Шахтера это здорово. Вильян, да. Прострел! Ну, такие Дуглас мячи Коста. Надо забивать. Дуглас Коста завершил такие эпизод. Такие мячи Коста должен забивать. Давайте посмотрим. Виконував Коста. Ну, міг би тут на силу пробити, так? Але виконував, влучив захисника. Ну, а далі вже Безотосний. Тут Безотосний спокійно забирає. Я хочу сказати, що, знаєте, якщо Безотосний попаде в ігру, вот так вот, то йому буде сложно забити. Уже він несколько раз виручав свою команду. Хорошо читає ігру, так видно, що к этому матчу готов он з точки зрения, в першу чергу, психології. Вільян. Знайшов Фернандіньо. Фернандіньо на Вільяна. Вільян злівою прострілює. Ну, там стіна стоїть. Надо просто, да. Вот видите, сейчас возможность. Вот это как раз то, назад, то, помылка. То, на чем может сегодня играть черноморец. Он центральная зона. Видите, поддержка есть. Это нарушение правил. Бурдужан. Толчок, да. Бурдужан, эпизоде. Толкнул в спину. Куча. Вращая мяч и хорошее правило. Ну вот у черноморца сегодня это главный козырь, как они могут достичь очкового баланса в этом матче. Мать на лазе контр-игру? Контр-игра, может быть, стандартное положение там. Ну, стандартных положений, пока мы видим, эти они крайне редкие будут, наверное, в этом матче. Инициативой будет владеть Шахтер все время, пока не добьется своего. Если удастся, конечно, но это футбол, все может быть. Вилли. Вильян, ух, як здорово розібрався. Удар низом. Настос тепер з собою. Жадсон пробиває. Пробити не може. Такі моменти, да. Я би так сказав, що як оборона Брестської крепості у Чорноморця сьогодні. Да, ну різний уровень, звісно, команд, ми розуміємо. Здорово Безотосний. Да, ну от як здесь второй момент не забили. І Адріан, і Жадсон. І коліном, і ногою там Жадсон міг забити. Але поки що вдача на боці господарів. Жадсон! Ну а Жадсон тут виконує. Тут виконує Жадсон і рахунок зрівнює. Прекрасний удар, 9 без шансів для Безотосного. Давайте посмотрим, як це було. Як притиснув Шахтар, все ж таки абсолютно логічно, що Шахтар зрівняв рахунок на 25-й хвилині. Ну і все ж таки от, цей гол Чорноморця він подарував інтригу. Шахтар настільки потужно 20 хвилин. Ви знаєте, от, мені би хотілося, щоб от так ще напряження продовжалось. Чому? Тому що щоб Чорноморець не опустив руки. Тогда получится очень интересно и для черноморца этот матч, рост вперед, и для Шахтера это хорошее сопротивление с точки зрения подготовки. Какие же мяч забывает. Здорово Жатсон, забил. Ну, просто, ну, сбирна Бразилия. Да. Фернандіньо віддає, Жадсон на 25-й зрівнює рахунок в матчі, Чорноморець-Шахтар 1-1. Ну, інтересні 25 хвилин. Просто ми... Наверное, никто не ожидал вот такой интриги в матче с самого начала. Адриана нарушил правила, наверное, так я понимаю. Или что-то там другое. Даньковский разбирается. Хорошая погода мы видим в Одессе.
Ведь, как говорят раньше, поле ровное, мяч круглый. По всей Украине сегодня. Матч по всей Украине. Ну и солнечно. Интересный сегодня, интересен матч сегодня в Днепропетровске. Днепр, Динамо, Киев. Там 0-3. По ходу поединка. Ну, Сергій, ваш прогноз на подальші події в нашому матчі? Ну, зараз, ви бачите, зараз таке небольшое затишье, связане з тим, що вот это как раз характерная игра Шахтера, вот, может быть, последние 2-3 сезона, умелое варьирование темпом матча. Сейчас было потрачено много сил для того, чтобы сравнять, да? Создано максимально возможные преимущества, пошли моменты, и наконец-то Шахтер добился своего. Забил мяч, счет стал 1-1. Сейчас, я думаю, будет где-то минут 5-7 позиционная игра, может быть, еще это и больше по времени, но концовка опять будет штурм, чтобы уйти на перерыв и добиться положительного для себя результата, потому что мы понимаем, что 1-1 устраивает только одну команду — Черноморцы. Поэтому вот такое варьирование ритма матча, это очень-очень достигается не так-то просто. Но, тем не менее, знаете, есть понятие командная скорость, командная интенсивность. Да? Причем скорость не только в атаку, но и в оборону. Когда большое количество на максимальной скорости или возвращается в оборону, или атакует. Подборы вот мяча, отбор на половине соперника сразу после потери мяча. Это уже речь идет об интенсивности игры. Вот этим очень хорошо владеет команда Мирча Луческо. Мы видим, что Шахтар взял паузу после забытого мяча. Безусловно. Ну, много было энергии отдано, да, чтобы, вот, ну, может быть, не совсем удачное слово, загнать Черноморец вот такие условия, поставить такие условия интенсивности игры. И Черноморец не выдержал. Вот сейчас будет такая более-менее, я думаю, игра спокойная, а потом опять в конце тайма будет штурм там за 10, за 15 минут, еще раз, чтобы добиться положительного результата. Я имею в виду со стороны Шахтера. Вот, к сожалению, пока команды, которые находятся в нижней части турнирной таблицы, там 5-6 команд, из этических соображений не буду называть эти команды, они не владеют вот такой возможностью. Если они пропускают мяч, им сложно перестроить свою игру с точки зрения изменения хода событий на футбольном поле. А Шахтер, Динамо, Киев. И вот в этом году мне очень нравится, как металлист и варьирует вот как раз ритмом матча. Много хороших игроков. Думаю, что это вот третья команда у нас появляется. Уже, наверное, появилась. Чергова атака Шахтаря. Перший після забитого м'яча. Жадсон робить передачу на протилежний фланг. Там Сарна підключався. Луїс Адріано. Все правильно. Луїс Адріано на підборі опинився. Не у штрафному майданчику, біля нього. Я бы вот сейчас, знаете, вот очень интересно, сейчас идет борьба атаки и обороны. Вот конкретно в этом матче, правда? Вот ну, мы сейчас так, видим. В принципе, так и предполагалось. Ну, надо, да, и надо и похвалить и Черноморец за самоотверженность. Ложаться под мяч. И... Ну, я так бы тут теж відзначив би, що от одесити не знітилися перед Шахтарем. Ну, вы понимаете, Андрей, сейчас уже есть степень зависимости. Вот видно, что есть степень зависимости. И начинает немного падать психология обороняющейся команды. Потому что всегда отбирать сложнее. Ну так, мы в початку с вами говорили про то, насколько выстачит Черноморец. Это, в принципе... Ну, видимо, есть тактическое задание тренерского штаба, и играть от обороны, и играть внимательно. Насколько хватает концентрации внимания, вот, когда наступает фон утомления, конечно, снижается концентрация внимания. Ну, Вильян, по-моему, да? Вильян, да. Да. Долго летит мяч. Сильнее должна быть передача. Ну, смотрите, как хорошо Шахтер. Вот у них есть в центре два игрока, которые влево-вправо, быстро передают мяч.
И мы пока видим, телезрители наши видят, как передают мяч игроки в белых футболках, но они не видят, как челнок несут от флажка до флажка игроки в синих футболках. Потому что, конечно, следят все больше за мячом, там, где мяч находится, в зоне мяча. Нарушение правил от Шевчука. Вот этот вот челнок нести от флажка до флажка, там две линии обороны по четыре игрока, два нападающих впереди, три линии обороны. Вот когда начинают бегать слева направо, мяч я имею в виду оборону, да, черноморца, то теряется концентрация внимания, теряются игроки, возникает момент. Ну вот зараз 31-й хвилин достаточно квалифицированно защищается черноморец. Да, хорошо, хорошо. Ну, будем говорить, команда еще свежая. Продужан. Підлаштовується під удар, віддає. Віддає в цьому епізоді, не наважився на удар. Хто там у нас полетило на дальньому плані? Полетило, він робить передачу до штрафного майданчика, але на цьому і завершується атака. Ну, от, і видите, і Чорноморець залишається одразу здесь, у зоні м'яча. Карнадіння підслизнувся, м'яч втратив. Каськов. Полетило в центр. Ну, это не совсем, допустим, вот в этом плане не совсем выгодная игра, мне кажется, для черноморца, потому что могут пропустить быструю атаку, которую очень хорошо владеет Шахтер. Загрожували зараз верникам Одесит, пас до штрафного майданчика, навіть до воротарського. Вот очень важно за линию мяча быстрее черноморцу успеть переместиться всей команды. Вот сейчас вот такой момент, видите. Жарцем. Ну тут все одно, переважно більшість зараз футболістів Одеського Чорноморця біля власного штрафного майданчика, хоча підтягується і атака Шахтаря. Вільян. Вільян сьогодні от на таких передач, на піжонських можна їх назвати, і на своєму фланзі, і зараз на правому фланзі. Я то робив красиво, ну своє задоволення, щоправда, грає. От це теж. Зараз інтересний момент, зараз інтересний момент, інтересно посмотреть. Деньковський показує трактистському карточку. Посмотрим, успел в мяч Ракицкий или нет. Будет, наверное, повтор. 33-я хвилина. Перше попередження в нашому поединку. Так. Вот такой момент сложно. Сложно вот из этого ракурса. Вроде бы и в мяч, и в ногу, да? Грав небезпечно, за що и отримав попередження. Зараз же трактовки. Да, сейчас сложно что-то говорить, действительно. На один эпизод может быть и килька, так? Интерпретация. Я вообще считаю, что сейчас тему судейства обсуждать у нас может только один человек в стране. Это кто? Господин Калин. Остальные никто не знает. Ни правил, ни футбол никто никогда не играл. Царь сказал, бояре подписали. Не так, великою мірою інші можуть лише там аналізувати його там діяльність, аналізувати дії арбітрів, а втручатися ніхто великою мірою не може. Ні, у нас ембарго, розумієте, у нас на те, що обсуждати можна всіх: тренерів, ігроків, спеціалістів, кого угодно. А судьи ни в коем случае. Это каста неприкасаемых, как в Индии. Или то, что происходит с арбитражем. Ну да ладно, пропоную все ж таки до матчу. Знов-таки 34 хвилини позаду. Матч 8-го туру епіцентр чемпіонату України. Чорноморець приймає Донецький Шахтар. Рахунок у матчі 1-1. Чорноморець вигравав завдяки голу Бурдужана. Жадсон. Жадсон молодец, сейчас потерял перед этим мяч, потом отобрал его и вот создал вот эту ситуацию атакующую. Добились углового горняки. Шостого. Короче, Ракицкий не. Мяч над головой Ракицкого проходит. Ай-яй-яй, Капутас ошибся. Вильям. Нельзя так ошибаться в районе своей штрафной площади. Тем более с такой командой, как Шахтер. Ну, перевод, видите, сразу перевод. Первой передачей с фланга на фланг. Просто он, видите, там виражи выписывает. Не удалось обыграть в этот раз. Разумею, слизкий газон. Наверное, поливали перед... Так, и Фернандини, да. Вот, зараз Косты. Перед видим. Матчем поливали, да.
Сирна малопомітний сьогодні. Якщо ми говоримо про атаку, то більше, якщо на правому фланзі, то там просто. Ну, я бы сказал, ну, что сейчас еще не включили вот так вот ни Шевчук, ни Сирна. И Сирна, если вы сегодня Шевчука и Сирну, то Шевчук больше пометный. Левым флангом частише. Ну, Сирна, знаете, как у него все-таки тут говорить об опыте и возможностях Сирны и Шевчука, наверное, сложно сравнивать. Потому что КПД, безусловно, у... Ну а тут что? Покажите повторным, почему лежит Кучер. Підводиться Кучер самостійно. Кривцов, ще один збірник. Сьогодні Сергій Кривцов серед запасних. Відзначимо, хто не знає, що Сергія Кривцова Олег Блохін також викликав на товариські матчі збірної України. Сьогодні Сергій Кривцов заявці. Ну, майже всі спеціалісти визначають прогрес Сергія Кривцова. І я думаю, що саме через той самий прогрес Шахтар віддав в оренду Іллічівцю Миколу Іщенка. Окрім Іщенка, на цьому тижні і Віценець перейшов до Іллічівця, і сьогодні обидва вже грали проти Ворскли. Також Шахтар віддав до російського Ростова Романа Ємельянова. Днями Емельянов приєднався до Ростова, вчора не грав він. Ну, абсолютно правильно, це політика клубу для того, щоб була ігрова практика, в першу чергу, у ігроків, які на контракті у Шахтера. Знаете, многие говорят о том, что вот Ильичовец, много бывших игроков Шахтера, дубли, которых знают. А что здесь плохого-то? Если у нас мы, вот Блохин жалуется, что вообще мало игроков для сборной. Разве это плохо, что игроки, которые прошли хорошую школу Шахтера, Динамо, Металлиста, будут играть в других клубах? Приобретать опыт премьер-лиги, возможно, и международных матчей. Что здесь плохого? Это у нас преподносится как нонсенс. Что-то это дочерняя команда. Сейчас непонятно, чья дочерняя команда. Днепр Арсенал или Арсенал Днепр? Все менше і менше ми бачимо. Чорноморець в контратаці, в контргрі. Підзавісу першого тайму. Бурдужан незадоволений рішенням арбітра. Шахтар дуже швидко розіграв цей штрафний. Дуглас Коста. Даньковський був рядом. Буде повтор, посмотримо там. Жацен. Хорошо виглядить сьогодні Жацен. Ось ці, по крайній мірі, перші 40 минут. Вся атака свіжа, дуже свіжа виглядає. Вся атака Шахтаря. Ще одна спроба контр атакувати. Порушення правил з боку Кучера в цьому епізоді. Він фолить проти Сергія Політила. Вдвох пішли в контрнаступ Політила і Бурдужан. От как раз повтор. Коста зацепився сам. А здесь, видимо, толчок в спину. Вот это, я думаю, вот это нарушение. Ну, Бурдужан штовхав спину Сирну. Да. Я думаю, що це нарушення. Даньковський дав в пользу Шахтера. Толчок в спину. Пошкодження у Вільяна. Вільяну надають допомогу за межами поля. Ну, а тим часом штрафний удар Чорноморець виконує. 40-го хвилина матчу. Великими силами одесити пішли до штрафного майданчика Шахтаря. Рибка вибиває м'яч кулаком. Від цього вже пролунав свисток Деньковського. Штургаєві. Я так розумію, що Вілін повернувся до свистка, тому... Перепадати. Так, перебити. Вілін з'явився без дозволу арбітру. Політило виконує цей штрафний. Подача. Така сама в центр штрафного майданчика. Небезпечно вибиває м'яч. Ну, вот мы Шахтар. Кутас. Ох, який удар Кутаса. Мы говорили, за счет чего может, да? Только за счет стандартов и развития быстрой атаки. Кутас в поворотах своего, скажем так, вчерашнего одноклубника в попереднем сезоне разом из Рибкой захищал кольором брони. Рибка, мне кажется, этот удар контролировал, насколько вот показали повтор.
Ну, Кутас пристрілюється і повзворота б'є. Вперше Кутас пробуває повороток суперника. Останні 5 хвилинка першого тайму. В принципі, три частини було першого тайму. Перші хвилини за чорноморцем, які завершилися голом, і які були надто несподіваними для Шахтаря. От діє. О, діє, как здорово! О, как здорово розіграли, як із учебника. Посмотрите, какая отличная передача. Адріана сбросил з груди. Вот сейчас как раз Слава хорошую передачу сделал. И Жатсон здорово пробил с лёта. Ну, просто отличная комбинация. Причем это при скоплении целой группы игроков. Другая частина – это… Соперника, которые пытались разрушить это. Полная перевага Шахтаря и гол Жатсона. Ну и после гола уже вот явно Шахтар, ну, взяв паузу. Потому что відчуваю, що є… Задів по часу. Бурдужан. Бурдужан пробиває. Бурдужан може і самотужки створювати небезпечні епізоди. Таке атакуюче дійство більше таке ажіотажне у чорноморця. При підтримці трибун. Таке нагнітання психологічне. Фернандіньо. Хоча все одно, як не крути, а все одно перевага ігрова і територіальна на боці Шахтаря, а просто не так потужно. Шахтар виглядає як при рахунку 0-1 після того, як Жатсон відновив рівновагу. Ну, зараз ще у нас залишається десь минут 5. Добавить арбітр чи ні, посмотримо. Ну, 43-й триває, думаю, хвилину компенсує. Я думаю, що в перериві будуть корекції у обоих команд. Вы как? Думаете, уже будут в перерыве замены? Как продолжать? Я думаю, что не исключаю этой ситуации, но пока, в общем-то, мне кажется, ну, у черноморца нет смысла, да, счет устраивать. Думаю, что… И Шахтер пока идет игра вот наигрывание этого состава. Ну, там… никто не выпадает, а ни у Шахтаря, ни у черноморца. Ну, я думаю, что дело не в этом. Дело в том, что Луческу все равно даст поиграть еще нескольким игрокам, потому что… Надо наигрывать несколько игроков. Ну, здесь все чисто. Через мяч упал игрок. Не надо апеллировать к арбитру. Ну, за цим рахунком, якщо так і завершиться перший тайм, я думаю, що на другі команди ведуть у стартових складах. Ну, а потім так, потім вже в залежності від того, як подальші події розвиватимуться, який рахунок. Так, треба, щоб не тільки 11 чек були в тонусі. Треба, щоб… Хотя бы 14, мы говорили о 18 игроках основного состава. Ну и что еще нужно отметить, безусловно, то, что, конечно, скамейка запасных Шахтера. Ох, какой прострел. И… Новичок Шевчук так зупинився, це Фернандіньо виконував прострел с флангу, а Шевчук чому зупинився? Ну, знаете, говорят в футбольном мире, смотрел футбол, надо играть до конца. С одной стороны, до свистка арбитра, а с другой стороны, играть, пока мяч не вышел за пределы футбольного поля. Мне нравится, когда говорит кто-то из игроков, я не ожидал. Тогда зачем выходить играть? Надо все время ожидать. 44 хвилины позаду. Такой, у нас получился достаточно напряженный, упрямый такой матч, да? Перший тайм. Перший тайм, так. Да. Я це маю. Ну, так, я думаю, що і другий тайм буде продовженням. Прямим продовженням. Всі підстави для цього є. В принципі, і рахунок нічийний, рахунок, який влаштовує насамперед господарів, що буде спонукати Шахтар йти в атаку. І знову побачимо ці красиві комбінації. Ну, мені кажется, що все одно як-то вже доігрується тайм. Но я имею в виду, коррекции будут не только с точки зрения возможных замен, да? А коррекции будут и с точки зрения внушения. Шевчук выполняет цей пас. Дарио Серна давно не подключался. Ну и бил опять, на всю атаку. Ну, два раза бил с лёта Серна. В первом тайме, помните, рикошет был, попал. Здорово, удар поставлен с лёта. У нас сейчас многие игроки не знают, что это такое.
как положить корпус и слету пробить в створ ворот. В школах не обучают детско-юношеских. Или с двойника там ударить. Дуглас Коста, подача на 11-метровую позначку. Одну хвилину компенсував Серединковский. Ну, Жатсон что-то сейчас придумает. Вот придумал. Придумав на правый фланг. Долго летел мяч. Передача на Вот знаете, есть такое понятие, пласированная передача. Сильнее ее, с полуудара надо было. Цигерлаш выбрал. Цигерлаш, короче, выхованный Шатаря. Ну и хорошо, что играют. Вот видите, про тех, кто играет в Ильичевце, говорят, вот это... Ну, Цигерлаш давно залошил. Цигерлаш ничего не говорил. Давно залошил в команду. Как оказывается, во многих украинских командах играют. Воспитанники не только Шахтера, но и, наверное, Металлисты, и Днепра, и Киевского Динамо. Не только украинских, правда, команда. Даньковский показывает, можно играть. Остання атака Шахтаря в першому таймі. Вільям. Зупиняється Вільям. Ну, на газоні. Бабужан. І ферплей від Шахтаря. А цей Даньковський покаже, що може підводитися. Лунає свисток арбітра матчу про завершення першого тайму. Бордужан вже буде відновлятися у перерві. Ну а перший тайм завершено з нічийним рахунком 1-1. Чорноморець завдяки голу Бордужана на 5-й хвилині вийшов вперед. На 25-й донецький Шахтар завдяки голу Жацина зрівняв рахунок. Тож 1-1 після першого тайму. Ну, знаете, Андрей, мне очень понравился вот этот отрезок, минут 15, когда Шахтер сравнял счет, когда они взвинтили темп. И я думаю, что на таком уровне Шахтер может играть и больше по времени. Ну, посмотрим во втором тайме. То есть я опять веду речь через вот этот матч подготовка к Лиге Европы. До Лиги Чемпионов. К Лиге Чемпионов, я прошу прощения. Ну, а зараз перерва. Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на дорогі трансляції другого тайму матчу «Епіцентр» Чемпіонату України з футболу між командами «Чорноморець» та «Шахтар». Після першої половини рахунок нічийний 1-1 і розпочинається другий тайм. Бордужан, форвард «Чорноморця», відкрив рахунок на 5-й хвилині, а через 20 хвилин відновив рівновагу Жацин. Тож 1-1, перший тайм пройшов за перевага з ініціативою Донецького Шахтаря, але завершився він із нічийним рахунком попереду 45 хвилин другого тайму. Ну а що стосується матчу в Дніпропетровську, то там 0-3 після першого тайму Дніпро поступався київському «Динамо». Ну і зараз у середині другого тайму вже 0-4. Ярмоленко оформив дубль і Дніпро поступається «Динамо» з рахунком 0-4. Ну результат такий, я би сказав, неожиданний з точки зрення забитих м'ячей. А то, що у «Динамо» буде преимущество, тому що накануні грали Лігу Європи. И, конечно, для того, чтобы обыграть Фулхен, понадобилось очень много энергетики Днепру, и он, конечно, к этой игре не восстановился. Динамо тоже играло. Особенно, но Динамо играла с более слабым соперником. Литексы, мне кажется, что Фулхен все-таки посильнее. 0-4. Это вот результат недовосстановления. Это... Знову Бордужан на зоні, завершувався перший тайм. Бордужан був начебто пошкодженим і тут, мікротравма, ну я думаю так, на думку самого Бордужана. В стартових складах вийшли команди на другий тайм. Нагадаємо, що Чорноморець у такому складі. Дмитро Безотосний у воротах, 12 номер 2 Петро Ковальчук, 16-й Войтик Шиманик, 77-й Павло Кутас, 3-й Андрій Донець, 19-й Сетті, 89-й Сергій Політило, капітан команди, 27-й Кирило Ковальчук, 22-й Ігор Цигерлаш, 15-й Артур Каськов, 20-й Лучан Бурдужан. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця. Олександр Рибко, 25 номер, захищає ворота Шахтаря. 33-й Дар'ю Сирна, капітан команди, 5-й Олександр Кучер, 4-й Ярослав Ракицький, 13-й В'ячеслав Шевчук, 3-й Томаш Хюкшман, 7-й Фернандіньо, 8-й Жатсон, 10-й Вільян, 20-й Дуглас Коста, 9-й Луїс Адріан Мірчі Луческо, головний тренер Донецького Шахтаря. Літило, капітан Чорноморця, веде атаку свою команду. Подвіжний футболіст. Удар.
удар по воротах. Сетті, Антон Завдає. Ну, багато футболістів, екс-футболістів Запорізького Металурга у складі Чорноморця. Ну, це пов'язано з тим, що Роман Григорчук певний час працював у Запоріжжі. Ну, як правило, тренери беруть ігроків, яких знають хорошо, якщо є можливість. Ну, зокрема, Безотосний в основі. Це Ірлаш, Каськов, всі, хто грав під його орудою у складі Запорізького Металурга. Кутовий, перший кутовий, до речі, заробляє Чорноморець. Перший кутовий біля воріт Шахтаря. Другий поспіль корнер буде для Чорноморця. Пауза, оскільки тепер з іншого протилежного флангу потрібно буде виконувати. Чорноморцю нікуди спішити. Зараз в цій ситуації. З перших хвилин другого тайму це показує. Ну, нагадаємо, хто не бачив початок першого тайму, то дуже агресивно Чорноморець розпочав, що призвело до голу на 5-й хвилині. І от бачимо, що і в другому таймі достатньо активно виглядає одеська команда. Як легко виграв Сирну Каськов. І одразу бачите, як обіграв здорово і не виконав передачу. Було час. Позволяло і полі, і соперник. На лівий фланг. Не проходить пас на Віляна. І контратака. Контратака Чорноморця. Бердужан вже у штрафному майданчику. Довелося продавити йому Сюдісмана, але там підстраховка. Там ще два захисника. Там акуратно пытається грати, акуратно, тому що, щоб не нарушити правила. Вильям Нажатина. Ну, практически сегодня через Жатина все атакующие действия идут в основном. Все равно, да? Наступного тижня більшість футболістів Шахтаря з'їжджається по збірних. А потім наступний тур відбудеться вже за два тижні. Дивіться, в тактичному плані, як розполагається Чорноморець. Тут два нападаючих, а там дві групи гравців по чотири. Концентрують пространство, і от там розіграти не так-то просто. Навіть технічним бразильцям. Ну, від настирливості Шахтаря, від швидкості Шахтаря багато що залежить в цьому матчі. Ну, поки я дивлюся, от втягується теж во второй тайм, не так інтенсивно. Дозволяє от этот зліва направо у центральній лінії поля контролювати м'яч Чорноморець. От обострення вперед. Де обострення поки не виходить. Можна пройти проміжок часу, коли Шахтар значно додав. Конечно. Ну, а відігратися і врешті-решт відігратися. Фернандіньо нарушає правила, толчок спину. Такої інтенсивності немає в Шахтаря. Ми ж говоримо з вами, що втягується, да, як во второй тайм, теж можна зараз провести якесь час на полі. Нагадаємо, що в резерві у Шахтаря воротар п'ятого, також Кривцов, Кобін, Хітарян, Алекс Тейшейра, Едуардо та Селезнєв. У Чорноморці Євген Пас. Воротара також Зубейко, Селяник, Діденко, Бубко, Леонардо та Олександров. Коста з м'ячом. От ви. В первом тайме мы с вами немного покритиковали за неактивность, да? Дарио Сурно. Ну, на это...
активний, як завжди був. Вже звикли ми до того, що Сирна підтримує кожну атаку і майже в кожній атаці бере участь. Дещо так дивно було. Мені подобається сьогодні, як грає Джадсон. Без таких от моментів. Давайте посмотрим. Сирна. Сирна, я думаю, десь і Мірчо Луческу зробив зауваження капітану, звернувши увагу на його подбор, пасивність. Подбор за Шахтером. Абсолютно інакше. Бачимо, виглядає в другому таймі. Ну і крім двох хороших ударів, мені кажеться, так не дуже активен сьогодні Вільян. Обычно він більш активен. Остроти від нього більше. Здорово. Здорово. У грі Дуглас Костер в штрафному майданчику двох вже пройшов. Ну, потихоньку Шахтер Шиманик располагается на половине соперника. Безотосный. Ну, Кутас правильно все сделал. Не видя за спиной игрока, выбил его на угловой мяч. Розіграли. Світовий Вільям. І Жадсон Вільям. Кучер. Кучер іракітський в атаці проводять ці хвилини. Дуглас Коста. Два центральні захисники. Коста, який пас. Подбор опять за Шахтером. Обложили штрафную площадь. Обложили штрафную площадь. От Вільям, до нього дошли з фланга. Під удар, низом б'є. Не вийшов удар. Купа Рикошетів і під сумком забирає м'яч. Безотосний. Прискакав м'яч до вратаря Чорноморця. Другий тайм матчу 8-го туру епіцентр чемпіонату України. Рахунок нічийний 1-1. Матч Чорноморець-Шахтар наприкінці 54-ї хвилини. Ну, дуже багато буде залежати від того, наскільки... Сколько по времени будет Черноморец владеть мячом? Насколько дадут игроки Шахтера? Если ему удастся отодвинуть игру от своих ворот, где-то в середину поля, там, контролировать мяч, то, конечно, игровое время будет идти и будет сложнее футболистам Шахтера добиться положительного результата. А чем больше Шахтер будет проводить на половине поля соперника, вот, разыгрывая мяч с фланга слева направо, тем больше будет Шахтер ближе к желаемому результату для себя. Вот не дают пространства, успевают отходить игроки. Ну, Адриана сейчас не согласована. Вот и сразу, видите, Адриана получает замечание устное. Что нужно вперед, а не им не додачу открываться. Бурдужан, ну, найбільш помітна фігура у складі Чорноморця. Що ми говоримо, та й взагалі про всю команду, не лише в атаці, сьогодні Бурдужан. Ось Чорноморець здесь пытается вот не дать начать атаку, сразу контролировать мяч. Приходится вибивати в борьбу рыбки. Жадсон, это тот человек, который всегда успокоит и зацепится за мяч. Дав Вільяну, Шевчук одразу підключається, Вільян. Центр. Фланг поменяли развитие атаки. За счет индивидуального мастерства пытался Фернандиньо обыграть между ног. Шиманика. Ой, такой Шиманика. Шиманик вбиває м'яч, вбиває за боковую лінію, а дуже швидко розігрує Шахтар. Здесь много игроков, надо отсюда мяч убирать все-таки. Дуглас. Дуглас опять ворвался. Здорово. Просто прострел. Ну а кто же будет завершать? Кто будет завершать? Подхоплю мяч на противоположном фланге. Вячеслав Шевчук. И аут показывает рефери на користь Черноморца. Ну, все равно не надо спорить. Раз арбитр принял решение, надо опять заняться своим делом. То есть отбирать мяч в данный момент. Спорить с арбитром — это тянуть время. Вот тут Черноморец не спешит, видите? Останній матч 8-го туру розпочнеться за 45 хвилин. Львові Карпати прийматимуть металісти. Цей матч ми також покажемо в прямому ефірі по завершенні поєдинку в Одесі. Ну, теж принципіальний матч. Ми знаємо, що Мирон Маркевич працював і, по-моєму, достигав навіть бронзових медалей, да?
команды «Карпати». «Металлист» сейчас находится в хорошей форме. Обе команды после Лиги Европы. Наверное, будут и замены определенные в составах. Ну вот развитие атаки интересное. Шанс у Жатсона. Жатсон. Почему Жатсон сейчас не пошел? Выход был один в один. Коста. Коста пробывая. Спид игрока. Придумал здорово. Но безотосный сегодня хорошо стоит. Здорово придумал Коста. Вот сейчас, ну, посмотрите, сейчас вратаря. Момент, вот Жатсон пробрасывал бы себе мяч, мог трохи бы забарився, да, мог бы выходить один на один. З одного боку, а з другого, може, не відчув, що позаду, за спиною нікого не було. Він, я так розумію, він думав, що там захисники, тому зробив паузу, а як виявилося, нікого не було, і Жатсон міг би насправді виходити віч-навіч з безотосним. Ну і так, напевно, зіграв, Коста завершував цю комбінацію, пробив з-під ноги захисника, але прямо в безотосного. Правильно обрав позицію вратар чорноморця. Ну от ми бачимо, що поки намагається Шахтер розіграти довірного. Генріх Мхітарян першим вийде на заміну. Це взагалі буде перша заміна в матчі. Замість Томаша Хюбшмана. Замість Томаша Хюбшмана з'являється Генріх Мхітарян. Ну, в принципі, як би позиційна заміна, але все ж таки Мхітарян більше працюватиме на усиление, атаку. Усиление атаки, так, безусловно, тому що счет не устраює, і любая заміна, тільки якщо не травма, да, то, безусловно, буде усиление атаки. Счет устраює Чорноморця, вполне комфортний для нього счет, результат матча, а от Шахтера це не устраює. Тому, безусловно, буде усиление. Оно сейчас и происходит. Вот Хитарян вышел. Возможно, еще и Тейшейра появится. Возможно, и Селезнев появится. Ну, посмотрим. Вильян. Подача Вильяна на Косту. Снова намагается растянуты. Атаку Шахтар Коста. Возвращает. Шевчук. Удар Вячеслава Шевчука. Ну, пока я Парыга должен сказать, что Черноморец должен быть благодарен Безотосному. Ну, знов-таки, по центру. Тут, Безотосний, це, ну, це обов'язково для нього м'яч. Ну, мені кажется, якщо брати атакуючі дії Шахтера, ми вже говорили, що фланги працюють неплохо. І Коста, і Вільян. Хорошо грає Жатсон. Мені кажется, немножко вот, здесь, в этом квартеті, не вистачає все-таки Адріана. Тому що він, помните, простріл був, він не успів там. Хотя тоже старается Адриано. И сбрасывал, помните, грудью несколько раз. Так, да. Ну, общих работ, я взял, что... Мне кажется, что в завершении немножко Адриано не хватает, да. Ну, логично, что самое замість него выйдет найкращий бомбардир Шахтаря в цьому чемпионате, Евген Селезнев. Ну, и точно, что... Ну, там есть у Эдуарда и Селезнев, есть кем усилить атакующие действия. Вот интересно, кем может усилить... Тренерський штаб Чорноморця свою команду. Просто цікаво, що Селезнєв забував Чорноморцю і в складі Арсенал, і в складі Дніпра забував Чорноморцю. Тепер буде шанс, якщо вийде сьогодні Селезнєв забити і в складі Шахтаря. Ким може усилити Чорноморця? Діденко насамперед. Для Діденко, да, це... може, Діденко, якщо атакуючі дії, то Діденко. Ну, мені кажется, що от ход ігри підказує тренерському штабу, вони будуть тільки пытаться сохранить этот результат. Ну і, безусловно, искать счастье в контратаке. До речі, якщо Діденко з'явиться, то для нього це буде сотий матч. От ми бачимо заміну. Пройшла вже состав. Євген Зубейко з'являється під 42-м номером замість Артура Каськова. ...89-го року. 22 виповниться 30 вересня. Півзахиснику Чорноморця. Ну, по-моему, Мхитарян попробовал пробить с левой ноги. Не совсем точно. Ну, вот и сразу получает коррекцию Гарик. Отдай туда-туда. Ну, так, на мой взгляд, игра проходит. И Черноморец устал, и это чувствует Шахтер. И так в среднем темпе пока. Вот. Пока такой интенсивности, как вот при том, что Шахтер сравнял счет, пока мы ее не видим, да? Ну, я думаю, ще не вечір. Тут з виходом Хітаряна взагалі настільки креативно стала лінія, вона ще більш конструктивною стала лінія
Атака, до якої ще лінії півзахисту далася. Все ж таки, Фернандіні, Мхітарян зараз, ну, номінально вони як два опорники, так? Ну, тим не мені, вони склонні більше к атакуючим дійсним. Кожен з них може і під нападом спокійно зіграти, і навіть в нападі. Ну, мені кажется, що многое буде зависіти, во-первых, от наіграних схем, которые у Шахтера, и от индивидуального мастерства все-таки, ох, как не сыграно получилось, и от индивидуального мастерства вот Вильяна, Косты, Жацена, Фернандини, Срны. Еще півгодини грати. Друга заміна одразу, Селезньов замість Луїса Адріана, що ми з вами передбачали. Замість Луїса Адріана на 63-й хвилині під 17-м номером з'являється Євген Селезньов. Три м'ячі він вже забив в поточному чемпіонаті за Шахтар. Ну, мені кажется, що Адріана більш такий мобільний, скоростний, от такий от взривний. Селезньов очень хорошо играет корпусом, к нему тяжело подобраться, он хорошо выдавливает защитника. Но тут как раз потужности может не выстачало, если Адриана может быть, да, Робит Мирчу Лучевскому. Да. Если брать динамику движения, сравнивать этих двух форвардов, то там Ферлаш робил развитие атаки. Кучер выбывает мяч. Контратака может у Шахтаря выйти. Жацен. Зберіг м'яч, а примушений зверну назад. Ну, знаємо, що Селезньов головою хорошо грає. От іменно от якраз відтіснити суперника, зайняти удобну позицію. Дуглас. Випереджає Донець. Даріо Сарну буде аут, але тут Донець, розумію, отримав від Сарни. Там сам, вибиваючи м'яч, ну, стик, стик, боротьба, там це неумишлене. Там на Шахтаря. Ничего там. Я теж думаю, що нічого там не було. Секунду, мені здається, це така небольша хитрість. Тактична. Дарю допоміг підвестися. Кожна команда грає на тому рівні, на якому дозволяє суперник. Три м'ячі і постріл, до речі, у Чорноморця в останніх матчах. Ну і поки от на дану минуту четверта, да? Ну, 65-та хвилина триває. І поки що Чорноморець, ми все менше і менше, все більш рідко бачимо Чорноморець на половині поля Шахтаря. Бачите, не спішить, не спішить Чорноморець. Нарушение правил со стороны атаки. И быстрее надо Шахтеру. Быстрее ставить мяч и уже, чтобы он был в игре. До речи, гол Жацена став 40-м для Жацена в чемпионатах Украины. Я скажу, для полузащитника это очень хороший результат. Атакующий полузащитник. Фернандиньо. Ну, Жацен сыграл, по-моему, больше 200 матчей за Шахтер. Можно сказать, что, несмотря на его возраст, ветеран Шахтера. Да? Ну, Шевчук очень прямолинейно атакует. Ну, вот умеет Чорноморець так вот сбить темп. Ну, тут с двух сторон, Андрей, мне кажется, Чорноморець делает свое дело, а Шахтер должен делать свое дело. Шахтер должен нагнетать темп, а Чорноморець сбивать. Ну, в табеле о рангах так оно и должно быть, в принципе, если взять уровень игроков. Сберег мяч Кучер. Не успел, да, аут будет в пользу Чорноморця. Дві заміни було у Шахтаря на цей момент, 67-му хвилину триває. І одну заміну зробив наставник Чорноморця. Замість Каськова, спрямованого на атаку, випустив Зубейка, який все ж таки більш схильно обороняється. Будь жовтої карточки Деньковські показують.
игроку Черноморца. Сейчас посмотрим, кому. Корректно проходит сегодняшняя игра. Не, ну, я думаю, что игроки Черноморца понимают, что Шахтеру предстоят Еврокубки. Игра проходит, я бы не сказал, что она проходит не жестко, но она корректно проходит в рамках умышленных вот таких нет нарушений, ударов сзади, подкатов сзади. Так стараются все-таки игроки профессионально. Було в сейду у Жацина після пасу Шевчука. Жацин повертає назад, але віддає в суперника. Є шанс для контратаки, але таке враження, що Чорноморець вже втомився. От 68 хвилини вже не так активно. Скорості вже не такої скорості. Ну, безусловно, відбирати м'яч на протяжені длительного времени, это не так-то. Видите, и концентрации уже где-то не хватает. Даже вот уже в такой вот ситуации. Тут только единственное, правило не надо нарушать и все. Видите, вот. То есть практически игра на отбой идет. Ну, если не будет конструктива, то все-таки, мне кажется, Шахтер дожмет. А Черноморцу надо вот как-то искать паузы. Ох, как здорово безотосный. Ну, я не знаю, Селезнев великолепно тягнет пробил. Тягнет сегодня безотосный, да, тягнет. Ну, сегодня я бы сказал, что если... Наверное, лучший пока игрок матча безотосный со стороны Черноморца. Просто здорово сегодня. Попал в игру, как говорят. Ну, він и Бордужан сегодня. Два героя на цей момент. Ну, а Селезнев мав хорошую наводу вывести Шахтару вперед. Сильный был прострел, и Селезнев очень хорошо среагировал на этот прострел. Ну и безотосный, безусловно, такой сейф. Раз дивимося, ну тут явный фол. С боку це Ірлаша, він порушив правило. Ну и самое интересное, что вот эти поднимание рук, что вот опять вот судья назначил. Мы всегда стараемся в нашей программе, в наших комментариях защищать команды более низкого уровня. Да? Но это тоже не совсем правильно, когда игроки вот этих команд, которые внизу провоцируют публику свою. Что вот, видите, нас заслуживают. Когда заслуживают, мы об этом говорим, так, Андрей. Ну так, третья замена тем часом у Шахтаря. Алекс Тейшейра з'являється між Жацином. Жацин, на часі головний спеціаліст Шахтаря по Чорноморцю. Сьогоднішній гол, ну, перше 40-го ювелейн для нього став. І взагалі вже четвертим ворота Чорноморця по три було Луїс Адріано і Жацин. Жацин тепер став головним. Забували Шахтаря ворота Чорноморця. Дуглас Коста, і це його позиція. Там і Серна поруч, але я думаю, все ж таки Коста з лівою буде бити звідси. Ну давайте подивимося. Удар Кости! Безотосний. Безотосний. Ще й стійки там в парі допомагають витягнути м'яч з кута. Селезнєв. Вийшов, вийшов. Опустив Селезнєв, опустив. З бажанням вийшов Селезнєв. Десь от може там. Ну вийшов сразу, мав забити, да, так? Я... забити вже. Ну Безотосний помішав. Ну а зараз, от, давайте ще раз подивимося, молодості не додивилися, бо молодості не вистачило удару. Дуглас у Кості все ж таки може і сильніше пробити Дуглас. Коста. Коста, невтомний Коста. Вілян. Тейшейра. Тейшейра в центрі. Заснувався одразу на позиції Жацина. Змінюються всі в центрі. Коста, Вілян там футболіст Чорноморця залишається на газоні вже кілька хвилин. От Янковський розуміє, що компенсує більше часу за нагоду. Ніяка допомога лікарів не потрібна. Там, по суті діла, в цій ситуації, по суті діла, нічого не було. Ну, зараз посмотрим, от, смотрите, пробрасує ігрок. Ну, сложно сказать, может быть, блокировка или не блокировка, но опять же Даньковский находился рядом. Да? Цікаво, чому так довго Ковальчук залишався на газоні. Це, там же ну, нічого страшного вже не було в Ковальчуку. Ну, там ні удара на гоні, може бути, що-то він за руку держався. З рукою. Вже все гаразно, він вже продовжує. Самостійно підвівся, продовжує грати і. Контратака Чорноморця. Тейшейра ну, тут нарушення правил. Там капітана Чорноморця. 72-го хвилина тим часом вже триває матч 8-го туру епіцентр чемпіонату. Рахунок нічий, Чорноморець грає проти Шахтаря.
Стандарт, ну и то, чего, Сергей Юрьевич, ставка чорноморців в такому матчі саме на стандарт, і бачимо, що приділяє особливу увагу саме стандартним положенням чорноморець. Великим сином чорноморець пішов до штрафного майданчика, Шахтаря, Рибка вступає в гру. Сьогодні у Рибки майже немає роботи, але зараз довелося вступити у гру і знімати м'яч з голови футболіста атаки одеської команди. Я думаю, что пока вот то, что происходит на футбольном поле, в большей степени устраивает Черноморцев. Ну так, на самом деле результат. Да, да. И я имею в виду и сам ход игры. Ну, думайся. Да, Шахтеру, мне Диденко кажется, пускай. Форвард, да. Пускай. Сотый матч вилейный для Анатолия Диденко. Девятым номером он выходит на замену. Замість Кирила Ковальчука, який щойно провів, ну, більше хвилини на газоні, тому що, значить, то була травма. Шахтеру, щоб змінити ход ігри, результат потрібно усилювати інтенсивність ігри. Потрібно все швидше робити. Ну, а Діденко якраз під стандарт і випускає. Ковальчук, він прекрасно грає головою. Діденко хорошо вверху грає. Ну, починає з того, що порушує правила. Відмахнувся, мабуть, да? Від Генріха Мхітаряна відмахнувся. А, він тримав його за футболку. Він тримав його рукою. І ще й відмахнувся на тобі Діденко. Ну, Григорчук цього не бачив, так? Я думаю, тому так не задоволений. Я думаю, більше емоцій. Ну, ви ж самі розумієте, Андрій, що грати з Шахтером. Ну, грати з Шахтарем в нічию мати на увазі, так? Я маю на увазі такий от такий результат, і взагалі грати з Шахтером. Іміджевий, так, результат, іміджевий матч, іміджевий результат. Так, совершенно верно, да, це завжди тяжело. Фернандіньо пробуває низом на техніку, Фернандіньо сам намагався підхопити м'яч після, ну, не вдало. Варто кажучи, що не вдало великою мірою пробив Фернандіньо. Тому що ніякої небезпеки, чи буде жовта, ну, за зрив атаки. Безусловно, безусловно. Я, допустим, в сьогоднішньому матчі я б претензій особо к Даньковському не пред'являв би от к этой минуті. Судя то, що є, так не представляється. Сімдесят п'ята хвилина. Один-один. Чорноморець знову перетинає центр поля, що не так часто ми бачимо в сьогоднішньому матчі. Лизньов прокидає далі. Завдяки своїй потужності на Дугласа Косту буде жовта картка для політила. Збиває він так все, що міг зробити. Ну, я скажу, це тактичний фол, це зрозуміло, жовтої карточки, що була дуже остра атака. Коста вже набрав швидкість таку, що з ним явно не справлялися футболісти захисту. Не більш того, ми ж відзначали і в тому, загальну команду, в тому чорноморці, ну і індивідуальні футболісти захисту. Також можна відзначити. Штрафний удар. Достатньо така суттєва дистанція до воріт. Хоча і Дуглас Коста, і Фернандіньо можуть, і Тейшейра можуть звідси спробувати взагалі пробити, так, по воротах, чому би ні. І у Кости, і Фернандіньо справжні гарматні удари, якщо все, мені кажется, що Дугласу удобнее все-таки вот отсюда, з правої сторони, до середини поля, вот под левую ногу, а вот оттуда, в центральній зоні, може бути, будуть розігрувати, не обов'язково прямим ну, ударом. Ну, наприклад, Ракицькому немає значення. У Ракицького, да, у Ракицького вот как раз дистанція для Ракицького. Розіграли Вільям. Робить забігання Коста, але віддає на... Віддавав на Фернандіньо. Не зовсім точно віддав. Фернандіньо. Аут. Віддонця м'яч йде за межі поля. Не треба чорноморцю апелювати к арбітрам, не треба грати в футбол. Ну, для кожного футболіста чорноморця теж зіграти все ж таки в нічию Шахтарем. Звісно, безусловно. Ну, все одно потрібно грати в футбол, в першу чергу. Штрафний. Не призначає він Косту в цьому епізоді. Він був поруч і бачив, що полетіло. Грав м'яч в тому епізоді з Вільяном в останньому. Ну а за той фол проти Кости полетіло три м'яча. Бордужан.
Надо играть, продолжать. Ну. Продолжил играть Диденко. Что-то все стали к арбитрам апеллировать. Саски вдвох. Сырная Ракицкий выдебрал мяч у форварда Черноморца. Рыбка и Диденко. Боротьбі за м'яч. Голкіпер Шахтаря перший на м'ячі. Кучер розганяє чергову атаку. Пас на Вілліана. Вілліан дуже пропустив. Дотопно і елегантно він зіграв в цьому епізоді. Знаєте, я сказав би так, це зараз був показатель бразильського мислення футбольного. Так, рефлекторності якоїсь там, інстинктивності такої бразильської. Ракицкий. Що тут не було порушення? Дають грати Деньковський. Каже, що можна грати, хоча там, якщо у м'яч все одно ззади подкат, це порушене право. При будь-яких трактовках. Ну, Коста все чаще відходить от сюди в позицію Жацена. Не зовсім удачно. Зараз вийшло розвити атаки. Сейчас уже Шахтер начинает пытаться. Ведь Фернандини, насправді мяч вийшов. Абсолютно прав арбітр на лінії. Ну і емоції у всіх футболістів панують на полі. І у чорноморців футболістів Шахтаря зрозуміло, що Шахтар має вигравати. Це розуміє футболіст Шахтаря. Чорноморець має зберегти цей результат. І це все прекрасно. Всі розуміють, так? Ну, ми знаємо, як Чорноморець настроївся на Дніпр дома. Пам'ятаєте матч, коли... И моменты были у Днепра при счете 1-0. И... тем не менее... Ну, вміє налаштовуватися на фаворитів Чорноморець. Да, це доводить сьогоднішня гра. Ну, зараз є робота у Селезнєва. Ну, не дарма, от майже всі спеціалісти відзначають, що прогресує Чорноморець з туру в тур. Кутовий, прямий кутовий Серна не став розігрувати. Так не совсем понятно, что хотели с этим угловым сделать. Тейшейра. Тейшейра підлаштовується під удар. Заважають захисники Чорноморця. Ну, здорово перестраюються, перебудовуються. Скидка, але завершення знову немає. Ну, зараз може вийти контратака у Чорноморця. Бурдужан. Шевчук зустрічає, Вілін прийшов допомагати захищатися. Ну, паніки в обороні Чорноморця не відчуваю. Ну, я би сказав, весь час. Да, защищається, поки хватає. Концентрації хватає, ну і самоотверженості достатньо. Ну, більше, понад 10 хвилин ще грати. В матчі Дніпро на Макиїв 0-4 – це остаточний рахунок. Попов, Мілевський, двічі Ярмоленка забували ворота Дніпра, який знову захищав Лаштовка. Хітарян. Хітарян віддавав, але все читаємо було, і цей Ярлаш м'яч перехопив. Діденко. Діденко номінально форвард, але вийшов, дивіться, грати. Чи не в центрі поля, чи не опорника. Політило. Ну, Кучеру ближе надо к месту событий. Так, Чорноморець будет контролировать мяч. Рушне право з боку Кучера. Ну, судя по секундомеру, 10 минут остается до окончания нашего поединка. Це багато чи мало, Сергій Юрійович? Ну, знаете, как тут сложно сказать, потому что и с одной стороны много, потому что команды уже устали, а с другой стороны и мало. Если брать две полярности, то для Шахтера это мало, а для Чорноморця это много. Ну, в зависимости от того, как трактувати, так? Для кого трактувати. Політило, подача, Рибка вибиває кулаком. Бойова гра у нас виходить. Ну, я вообще, мы с вами говорили о том, что вот
с каждым чемпионатом. Чемпионат наш проходит все напряженнее, напряженнее. И уже нет явных фаворитов, у которых бы не могли. Любая команда может отобрать очки и у лидеров. И... Вот сейчас Черноморье здесь завяжет борьбу с Аута, чтобы выиграть время. Ну от після того, як Шахтар зрівняв рахунок, якщо ми будемо говорити про моменти, то скільки їх було? Ну, у Чорноморця не було взагалі, а у Шахтаря був ну, чистий момент один у Селезньова. Так, ну, ще там Коста з-під ноги захисника пробував. Там. Я з вами согласен. Моментів должно для того, щоб виграти гру, нужно создавати більше, безусловно. Сьогодні на класі дуже складно обіграти. І Шахтар заспокоївся після забитого м'яча, так? Ти заспокоївся. Ну, по крайней мере, вот тот отрезок, который Шахтер провел, когда сравнял счет минут 15-20, он был просто превосходный. Ну, посмотрим. Заспокоюсь так, відносно того Шахтаря, який провів інтенсивно 15 хвилин. Ох, який пас віддає Шевчук і прекрасний м'яч забуває. Генрік Мхітарян. Мхітарян? Генрік Мхітарян. Показує Косту. Показує Косту, зараз посмотрим. Не, все ж таки не отримав рахунок Чорноморець. Покритикували Шевчука в першому таймі. І от видите, Шевчук зробив. Дуже і дуже працездатний Шевчук. Шевчук ніколи не зупиняється. Шевчук весь матч атакує такою. Генрік Мхітарян забуває другий м'яч. Шахтарян на 83-й хвилині робить рахунок в матчі 2-1. І знову таки, я б віддав би належне Мірчу Луческу, який знову згадав заміною. Мхітарянцем, вышедши на замену. А мы с вами, помните, говорили о том, что мяч. Скамейка и Мхітарян, и Тейшейра, и Селезнёв. Все-таки скамейка более такая весомая у Шахтера. Безусловно, допустим, сегодня тренерскому штабу Черноморца очень сложно с этим бороться. Потому что эти игроки вышли усиленные игру. Мы когда говорили, проблемы есть у команд, которые ниже, да, в турнирной таблице. Во второй половине второго тайма теряется концентрация и внимание, уже когда команды набегались. Ну, еще есть достаточно времени. И у Черноморца, чтобы сравнять, и у Шахтера, чтобы выйти вперед. Ну, Шахтар же выше, мать на вас еще закрепить. Я имею в виду еще забить, да. По сравнению с этим счетом. Ну, вот такая пауза у нас. Так, моментів ми говорили стало менше, але реалізація зараз не підвела. Шахтар, ну і класно показова атака, і завершення, виконання, і пас, і дотик. Я хочу сказати, що дуже хороша передача у Слави Шевчука вийшла. Ну і Генрік здорово зіграв на випередження і виконав як. Це ж таки Мхітарян. Він, ну, він не дарма йому довіряє Мірчу Луческу. Я не один раз говорив от у наших репортажах о том, що я вважаю, що це дуже талантливий футболіст. Дуже, так. Да, і він ще молодий, ще не созріла його психологія. Ну, він вже зіграв кілька матчів хороших в Лігі чемпіонів. Він дуже багато матчів вже провів і в составі, во внутрішньому чемпіонаті, і кубки. И, на мой взгляд, этот игрок может играть, он сегодня современный футболист, он может играть и опорного, может играть и нападающего, и любого левого или правого полузащитника атакующего, и под нападающими, где играть Джадсон. То есть у него очень большое будущее, на мой взгляд. И я несколько раз слышал его комментарии, достаточно скромный человек, порядочный, вот чувствуется это. Такое выверенные слова, выверенные мышления. Такая внутренняя культура высокая. Ну что ж, Сергеевич, ваш прогноз, чи вистачить сил Чорноморцю и бажання відігратися? Да, мы всегда говорили, что вот таким командам всегда сложно что? Сложно, когда счет не в их пользу, изменить ход игры. Ну посмотрим, сейчас еще не будем загадывать, забегать вперед, времени игры еще достаточно. Якщо подивитися на історичні статистичні факти, то ну, за історію так протистояння Шахтаря і Чорноморця, Шахтар вже двічі одержував вольові перемоги у матчі з одеситами. Близький сьогодні до третьої вольової. Хоча ще є час, є час. Селезньов зараз зацепився за м'яч. Ну зараз вже дарма футболіст Чорноморця залишається на зоні, може не знає він, що рахунок не на користь одеситів. Все ж таки, коли раніше одесити, ну, конечно, я затримувалися. Я согласен з вами. А ну вже підвівся. Це правий захисник, я так розумію, був. Неточна передача діагональна.
Вот видите, пытаются сейчас уже в конце. Правда, Селезнев там в одиночестве пытается отобрать мяч у трех игроков. Но, тем не менее, не дать начать атаку. Не дотягнувся Алекс Тейшейра, політило. Цигерлаш! Цигерлаш! Проти нього Сарана, і Сарана до кінця допрацював. Тепер Селезнев проти двох центральних. Ну тут сейчас что? Сейчас Черноморца другого выхода нет. Или 2-1 проиграть, или 3-1. Надо обострять игру, как мне представляется. Ну а Шахтеру нужно попытаться взять мяч под контроль и довести до логического завершения, для того, чтобы добиться победы в этом матче. Но пока, видите, контролирует игру Черноморца. Ну, по рахунку, да. Вот видите, сейчас сколько передач наделали игроки Черноморца. Вот сейчас есть возможность. На него прекрасно, швидкий. Селезнев допомагає протилежним флангам. Віддає, але не точно віддає. Генрих Мхітарян. Я думаю, немножко рановато. Немножко рановато, наверное, дальше нужно было двигаться. Або раніше віддавати було, а вже пізніше. Входить в штрафную площадь, или отдавать, или уже бить, сближаться с голкіпером. И с его-то швидкістю. Міг би сам, в принципе, вирішувати. Ну, Генрих сейчас хорошо угадал. Видите, пробросил сразу, и пространство появилось, острота. Коста, я не думаю, что может будет подача. Наверное, скорее всего, будет розыгрыш сейчас. Ну, Сарна что-то. Интересно, на каком языке общается? Как, Андрей, вы думаете? На украинском. Я думаю, российском. Майже всі бразильці Шахтаря розуміють і між собою розмовляють російською. Что? Что-то непонятно там произошло. Что-то не так? Напевно, офсайд, пас, потім пас у відповідь, і вже в офсайді перебував Кост, напевно. Бубко з'являється на 89-й хвилині у складі Чорноморця. Бубко, Іван Бубко під 11-м номером замінює Ігора Цигерлаша. І дуже непоганий матч сьогодні провів. Ну, як і весь Чорноморець. Чорноморець сьогодні я б дійсно віддав би належно, тому що... Андрій, я думаю, що Чорноморець може сьогодні похвалити за самооддачу. Що в атаці Чорноморець? Удар по воротах, і Чорноморець на 89-й хвилині зрівнює рахунок у матчі. І знову забиває Лучан Дужан. От, і Чорноморець, ось характер. Посмотрите, що твориться на трибунах. Ну і це зрозуміло. Чорноморець взагалі матч виходить фантастично за розвитком, так? Безусловно. Чорноморець виграв, тепер зрівняв. Безусловно. Бурдужан пробиває, ну удар під стук не вийшов, ну хороший удар з лівої ноги. І Ракіцький не отримав, і Рибку не врятував. Ну так, да, тут інтересний момент, повтор, посмотреть. Такий м'яч ударився перед Рибкою. Ну непростий, так? Вратаря. То більш видно, ну, мені все-таки кажется, что здесь Рыбка не был готов к этому удару. Все-таки ближний угол. Я думаю, что тут больше виноват, мне кажется, голкипер. Ну и Бурдужан робит рахунок у матчі 2-2. Бурдужан стає найкращим бомбардиром в складі Чорноморця. Тепер його активі. Три м'ячі, а взагалі 5 хвилин компенсує. Ну так, там були паузи, були заміни. Взагалі ж Чорноморець забив до цього. Я скажу, три м'ячі і один автолом. Очень інтересний у нас сьогодні матч виходить. Чорноморець... Чотири забитих. Тільки ми з вами говоримо, що треба похвалити Чорноморець. Ми похвалили абсолютно об'єктивно. І совершенно об'єктивно. Чорноморець сьогодні достойний суперник. Знову таки. Маємо ну, долю компліментів віддати і знову-таки за характер, так? Звісно. Селезнев заробляє штрафний удар, хоча хоче пенальті. Селезнев намагається в районі лінії відспарювати у арбітра. Тікає він в цьому епізоді. Ну, здорово все підробив м'яч. Донець порушує правила, він штовхає в спину. Ну, я думаю, що це було до лінії, так, якщо брати повтор. 5 хвилин компенсованого часу. Штрафний на другій компенсованій хвилині виконує Шахтар. Даріус Рената, Дуглас Коста біля м'яча.
жодному із попередніх матчів Чорноморець два не забивав, два голи не проводив у ворота суперників. Сьогодні вдалося налаштуватися на суперника. Вдалося зосередитися. Сирна, удар в ближній кут пробиває. Хороший удар, но не докрутив. Важко сказати, чи був готовим безотносний до цього удару. Мені кажется, що він контролював цей удар. Давайте посмотрим. Вот видите, он до штанги, до стойки боковой дотронулся даже рукой. Но если бы выше, может быть, было бы сложнее, попал бы Сырна. А так, в боковую сетку он попал. Перевага значна за ударами, 17-4 на користь Єрмаків в сьогоднішньому матчі. З 4-х 2 Бордужан забив. З 4-х ударів 2 виявилися гольовими у Чорноморця. А вже тут є 17 лише 2. Вірян на Кучера. 2,5 хвилини ще грати в матчі Чорноморець Шахтар. Кучер безотосний, я думаю, буде навмання. Ця передача, траєкторія висока, удобна для вратаря. Об итогах рано говорить, но сегодня надо говорить о том, что Черноморец очень хорошо настроился на матч, мы уже это отмечали. Соленев. Ну и просто так на классе сегодня любую команду сложно обыграть. Вильям в центр. Знову додав Шахтар, при іншому рахунку знову. Шахтар грає потужний футбол. Фернандіньо. Подача Фернандіньо. Не встигає. Безотосний. Кутис страхує. Кутис підчищає. Опереджає Селезньов. Рикошет, рикошет був, тому безотосному сложно було. Вибиває на черговий кутовий. Ще раз. Фернандіньо. Його подача. І Кутис сьогодні корисна. Подстрахував Кутис. Вже не вперше. Страхує Вільян. Вільян під удар. Коста не став бити з льоту, ну і цей пас в нікуди. Ну, не поняли, не поняли замислу. З льоту на удар. Да. Остання хвилина матчу. Дуже класного матчу, дуже такого динамічного, інтригуючого. Весь матч з високим градусом у нас проходить. І от інтрига від початку, від самого початку. Так на 5-й хвилині був перший м'яч забитий. Тож, можна сказати, на старті поєдинку і в еншпілі матчу. Ну, на даний момент останній. Вільям. Сирна. Із секунди до завершення матчу. Подача Сирни. Вибиває Шиманик. Підбір Коста. Вільян на фланг. Шевчук. Подача Шевчука. Не вдається пробити Селезньову. І фол в нападі фіксує Даньковський. Фол в нападі з боку Селезньова. На думку арбітра матч. Ще раз дивимося. Ні, з боку Дугласа Коста. Дугласа Коста, Коста штовхав насправді в спину. Насправді було порушене право. Фінальний свисток Сергія Даньковського фіксує нічию. Нічию в матчі Чорноморець-Шахтар, нічию 2-2. Вдруге в цьому сезоні Шахтар втрачає очки. І тепер друга нічия. Тепер 20 очок у Донецького Шахтаря, стільки ж, скільки у Київського Динамо після сьогоднішньої перемоги. Ну, обостряється боротьба в чемпіонаті, але сьогодні ви абсолютно були праві. Я б відмітив би двох гравців Бурджана і Безотосного в команді Чорноморець. Вони сьогодні практично великий вклад внесли от в цю нічию. Ну, а з точки зору Шахтера, я думаю, що всі матчі будуть напряжені. Їх не можна ділити на аутсайдерів і на лідерів. Ну а щодо Чорноморця, то це у Чорноморця вже 5 очок. Бурдужан забив перший і останній гол в цьому матчі форвард Чорноморця. А у складі Шахтаря відзначилися Жанцем та Мхітарян. Таким чином у Чорноморця третя
рекорд клубний, третя домашня нічия поспіль у одеської команди, 5 очок у команди Григорія.